Друзі, вітаю. Дуже-дуже холодно. Не люблю я по північі їздити взимку. Ну, то таке. Сподіваюсь, техніка впорається, я також впораюсь. Про що сьогодні я хочу з вами поговорити? Це про те, що Конституційний суд України, як ви знаєте, хто не знає, нагадую, відмінив статтю Кримінального кодексу України, прийняту відносно нещодавно, під тиском прогресивних сил в парламенті, такі є, як то не дивно, да? Наприклад, депутати Самопомічі, хто цього не знає, під тиском міжнародних партнерів, під тиском Міжнародного валютного фонду, в якому український бюджет дуже-дуже, якби, він потрібен. Бо це є та капельниця, яка тримає цей полутруб, щоб не сталося колапсу національної валюти. І також, да, європейські партнери, які ставили однією з вимог для того, щоб отримати безвіз, так званий, що насправді є не справжнім безвізом, а спрощенням процедури того, щоб українці могли їздити в інші країни європейські. Все це накрилося мідним тазом. І чому я про це хочу поговорити? Тому що це тема трошки до мене близька. Не всі з вас знають, але деякі з вас знають, що в 2014 році, наприкінці 2014 року, я дуже багато аналізував і працював над проблемою безкарності в Україні. Вже тоді. І я запропонував свій проєкт антисилової організації, нової силової організації в Україні, яку я назвав антикорупційні сили спеціального призначення. Anti-Corruption Task Force, я це назвав. Я цей проєкт в більш-менш такому, якби, доступному художньому вигляді опублікував. Якщо ви підете на мою сторінку, на цю, де ви зараз дивитеся Етер, я чітко пам'ятаю дату публікації, потім я декілька разів Фейсбук мені нагадував, і я навіть репостив. Дата публікації 2 січня 2015 року. Там я описав художню, тобто дуже доступно для будь-кого, як повинна працювати ця силова структура, як це буде виглядати для українців, як це буде виглядати для корупціонерів. Я розказав, яким чином можна здолати цю безкарність. Я вказав на те, що ця структура повинна мати своїх прокурорів і своїх суддів. Ніяке НАБУ, ніяке Державне бюро розслідувань тоді ще не існувало, щоб ви це розуміли. Можна піти на Фейсбуці і подивитися. Коли з даною публікацією ознайомилися представники прогресивних сил в парламенті, конкретно представники Самопомочі, вони дуже зацікавилися цим і контактували мене і спитали, на базі чого я це взагалі створив. Я сказав, що я створив це на базі моїх знань того, як працює DEA, Drug Enforcement Agency Сполучених Штатів Америки, який займається боротьбою з наркотиками. ATF, це Agency Tobacco and Firearms, щось я вже забув назву навіть. Це друга силова структура, яка займається тим, якщо зброя десь поширюється, продається незаконно. Також тютюнові вироби,
тобто безакцизну, якщо хтось намагається. І алкогол. І спиртні напої, тобто алкогол, ATF, Alcohol Tobacco Firearms Agency. Є таке ATF. Це справжній спецназ, хто це не розуміє. В Сполучених Штатах Америки. І, звісно, ФБР. Проаналізувавши, як вони діють, як вони працюють, я підготував цей проєкт. Представники самопомочі запропонували мені викласти це вже не в художньому, як то кажуть, серіалі, а зробити вже більш технічні тези. І ці технічні тези я написав приблизно за 10 днів і надав їм. Після того, як вони ознайомилися, вони сказали, що те, що я пропоную, увага, є неконституційним. Бо момент, коли державного службовця України можна проти нього, згідно моїх тез, започаткувати, да, кримінальну справу, лише за ознакою того, що в нього статків більше, ніж він міг заробити, займаючи свої посади, на яких він був. На що я сказав, що якщо це не конституційно, згідно вашої конституції, то тоді вам треба міняти конституцію. Ну, вони посміялися і тези ці взяли до уваги. На базі цих тез потім в вашій країні були прийняті закони, які лобіювали насамперед самопоміч, і підтримували також західні політики, і в вашій країні з'явилося НАБУ, з'явилося слово «детектив», яке я застосував перший і вперше, і ви там можете це прочитати. Потім у вас з'явилася прокуратура антикорупційна, да, і ось відносно нещодавно, да, протести були, да, наметове містечко стояло півроку чи скільки, щоб були ще створені, ну, третя частина того, що я тоді виклав, тобто антикорупційні суди. Цей ЕТР – це не є ода моєї геніальності чи ще щось, ні. Просто я запропонував саме те, чого українському суспільству бракувало. От і все. Тут нічого геніального немає в тому, щоб побачити, за допомогою яких засобів сучасне розвинуте суспільство витримує законність, витримує порядок, витримує справедливість. І поділитися цими думками своїми співвітчизниками. В цьому нема ніякої геніальності. Окей? І, тобто, 2 січня 2015 року, якщо ви потім у вас буде час, я розспілкувався ще російською мовою тоді, я українську мову якби з дитинства щось пам'ятав, але це не була моя мова спілкування, і там все воно викладено. Після того, як самопоміч все це прогнала через парламент і під тиском, повторюю, західних політиків, ці закони були прийняті і з'явилося НАБУ. Коли я ознайомився з повноваженнями НАБУ, з тим, що вони можуть зробити, побачив, що прокуратура не створена тоді ще була, судів немає, я сказав, що ви взяли просто емблемки від Мерседеса, який я вам запропонував, поставили їх на Запорожець і думаєте, що він поїде як Мерседес. Він не поїде як Мерседес, тому що ви все одно будете ходити по замкнутому колу і ви будете, якби, фінальне рішення приймати будуть саме ті корупційні органи, проти котрих начебто ці нові силові структури створюються. Тобто, якщо ви підете в звичайну прокуратуру, або в рішення буде приймати звичайний суд, то всі ваші розслідування, всі ваші витрати енергії, ресурсів, до того ж, за народний кошт, вони будуть даремними. Ну, час підтвердив мої слова. Прокуратуру все ж таки створили. Суди, наскільки я знаю, по сьогодні, можливо, їх ще немає. І ніяк нікого не можна по сьогодні, минуло вже 5 років, а конкретно
з моменту публікації моїх тез відносно створення антикорупційних сил спеціального призначення минуло вже 4 роки. Нічого не сталося. Чому нічого не сталося? Тому що в мене нема таких повноважень і в мене нема сили це запровадити. В мене немає підтримки багатьох людей, українців, яким це треба. У мене підтримки цих людей немає. Половина з цих людей 4 роки займалася тим, що обговорювала, хто такий Ташбаєв. Чий він проєкт. Звідки там вуха ростуть. На повному серйозі люди мені звинувачували і казали, тобі Путін зарплату платить. Ну, потім вони позатикали рти, коли пішли якісь там етери з траком, да, там, з водійськими цими всіми справами. Я не можу це запровадити, бо в мене немає вашої підтримки. Давайте тепер подумаємо, кому це треба. Це треба Рустаму Ташбаєву, він же Расел Таш, який мешкає в Сполучених Штатах Америки, в якого немає ніяких проблем з законом, в якого немає ніяких проблем з корупціонерами, тому що корупціонерами тут займається ФБР і досить успішно, і досить ефективно. Жодного разу за 23 роки, чи скільки років я тут мешкаю, я не бачив, вже не кажучи про те, що був victimized, тобто, що я був потерпілим від державної корупції, будь-яких проявів. Жодного разу на свої очі не бачив, щоб хтось робив не ті обов'язки, які йому прописані, скажімо так, в статуті поліцейського, в статуті пожежника, в клятві Гіппократа лікаря, розумієте, вчителі, які тут, ну це просто люди, навколо котрих я вважаю сяйво, як у святих, так вони відносяться до своєї роботи, до своїх дітей. Не біологічних дітей, а дітей в класі, розумієте. Я не бачив жодних проявів. То воно мені треба, як то кажуть в Одесі. Воно мені треба, чи це треба вам? Це треба вам, да? На цьому ми, я думаю, ну всі погодяться, да? Мої там супротивники, мої там опоненти, мої прихильники, всі погоджуються, що це треба вам насамперед. Покінчити, закінчити з безкарністю державних службовців. Правильно? Бо державні службовці України не всі, є виключення, але більше половини – це мерзотне бидло. Мерзотне бидло, яке вас не поважає, яке живе за ваші гроші і ще придумує вам якісь нові правила навіть повз законів, регуляції, Конституції країни і всього іншого. Вони, кожне сидить, велике ЦБ, і щось собі придумує. Ви, я думаю, зі мною погодитесь, коли ви йдете і вам щось треба від держави, дуже рідко, коли воно все працює, як воно, знаєте, як кажуть, по маслу. Да? Прийшов, все вирішив, отримав всі документи, пішов і все. Більше часу свого не витрачаєш. Як правило, там сидить ЦБ, яке щось починає ще придумувати. Воно і так вже нелегко з усіма цими візантійськими законами та правилами, але вони ще починають щось придумувати. Я сподіваюся, ви зі мною погоджуєтесь. Будь-хто, я звертаюсь до усіх. Я не звертаюсь лише виключно до своїх прихильників, там, так званих ташбаєвців і все таке інше. Я думаю, що я з вами зараз розмовляю однаковою мовою, ми розуміємо одне одного. Тому це потрібно насамперед вам. Я це запровадити не зміг. Но я допоміг, наскільки міг, для того, щоб Самопоміч та інші хоч щось зробили в цьому напрямку. І вони зробили. І вони зробили, і потім так звана влада була змушена це зробити, тому що МВФ сказав, траншу не отримаєте. Євросоюз сказав, безвізу не отримаєте. Того самого безвізу, яким до того, як з'явився Томос, і після того, як Порошенко передав танки з ЗСУ, да, Порошенко знову передав танки з ЗСУ. Мені так, як згадаю, це все одно, що тоді сказала б Обама передав танки там Збройним силам Сполучених Штатів. Тут би всі сміялися з цього. Ну,
Радянському Союзі або його колишніх республіках це нормально вважається. От. То після того, як Порошенко передав танки, і до того, як з'явився Томас, якщо ви пам'ятаєте, Порошенко і його вся ця хор імені Вірьовки, який хвалить його, да? Всі казали, який він гарний президент, він вам зробив безвіз. Порошенко був вимушений піти на поступки, і стаття ця в кримінальному кодексі вона з'явилася, в кримінальному кодексі України, який, якби, звісно, я в тезах це теж прописав, що треба міняти. І на Конгресі, ви пам'ятаєте, да, ми теж приймали поправки до Кримінального кодексу України, який є, на мою думку, дуже зубастий проти звичайного громадянина, ну, абсолютно беззубий проти високого начальника. На мою думку. Ну, то таке. От. Тобто, я думаю, що ми з вами погоджуємося, що це треба насамперед вам, да? Щоб не було такого, що ой, Ташбаєв, що ти тут прийшов, що ти нас тут змушуєш, що ти нас тут примушуєш. Ні, я вас нічого не змушую, не примушую, я вам просто кажу, люди добрі, ви встали з унітаза, треба використати туалетну бумагу, а не тягнути штани і йти далі. От і все, що Ташбаєв каже. Добре, з цим ми вирішили. Так що сталося? Сталося те, що третя гілка влади, суддійська, у самому вищому своєму, як я розумію, в Сполучених Штатах це Supreme Court, у вас це конституційний корт. Чому його назвали конституційним? Я думаю, щоб ще більша була його авторитетність. Нагадую, все це прописано в Конституції України. Хто цього не розуміє, я сподіваюся, що цей тер прибіжуть і подивляться ті, хто каже про те, що Ташбаєв Конституцію України не поважає, він таке падлоголовате, він нашу святу, найкращу у світі Конституцію хоче поміняти. Так я вам пояснюю. До кого ще не доходить? Бо я бачу, що до багатьох доходить десь, ну, 25 років бере, щоб те, що нормальна людина за пару місяців може розібратися. Ось яка прірва. В розумовому розвитку, чи як це назвати, я не знаю. А. В Конституції України прописана вся ця корупція. В Конституції України прописано п'ятирічне володарювання країною, безмежно фактично. В Конституції України прописано п'ятирічне депутатство. Незрозуміло чому. Американці своїм депутатам не довіряють більше 2 років. Більше 2 років в американському суспільстві. А українське суспільство таке довірливе, 5 років іди займайся. Чи ні? Так зробіть 15 чи пожиттєво. Хай вони пожиттєвими депутатами будуть. А чого ні? І конституційний якийсь незрозумілий суд, який після того, як найкраща у світі конституція була прийнята, потім робив тлумачення кожної статті і написали ще там 5 томів. З цього тому Конституції. Нещодавно в мене був ВТР. І я забув вам сказати, але позаду мене був аркуш паперу. Так, да, він написаний був дрібним почерком. Ну там було написано «We the people». Пам'ятаєте? Я потім приїду додому і знову повішу на задній фон, щоб ви побачили. Це була точнісінька копія. Навіть папер такий, як пергаментний, і кольор, і все. Точнісінька копія в мене вдома американської конституції. Вона вміщається на одному аркуші паперу. А не ці ваші «Большая совєтська енциклопедія». Тобто українська конституція, 5 томів пояснень і тлумачень. Що ж там написано таке? Як же це розуміти? Зрозуміло? Так я вам поясню. В вашій конституції прописана корупція. Її безкарність. Що є Конституційний суд України? Як ці судді обираються туди? Хто дає квоти? Яким політичним силам вони належать? Я знаю, як працює Supreme Court Сполучених Штатів Америки. Вони отримують своє призначення пожиттєво. В Конституції лише написано, що as long as they exercise good behavior, настільки, наскільки вони поводяться порядно, як добрі, ну, гарні люди, так і написано. Вам смішно це, да? Ну,
250 років працює. Найкраща конституція у світі працююча. Найстаріша, до речі, теж. Яким політичним силам? Яке там може бути протистояння в Конституційному суді? Ви мені скажете, бо Конституційного суддю, не Конституційного, а Supreme Court суддю в Сполучених Штатах Америки номінує президент, а затверджує Конгрес. І, звісно, що президент, якщо це демократ, належить демократичній партії, він намагається просунути демократа. Коли це республіканець, він намагається просунути республіканця. Це нормально. І там цей Конституційний суд, вибачаюсь, Supreme Court, приблизно поділений. Там половина начебто демократи, половина республіканці, є якісь там пару незалежних від інших, трошки менших партій. І, до речі, Supreme Court Сполучених Штатів, коли вони голосують, не обов'язково той, кого туди пропонував президент від республіканців, буде підтримувати республіканську агенду. Він абсолютно незалежна людина, і він приймає закон саме такий, як йому совість його підказує. Туди беруть дуже порядних і дуже чесних людей. Це Supreme Court, найвищий суд Сполучених Штатів Америки, третя гілка влади. Не дуже помітна, але дуже могутня. Кишеньковий Конституційний суд України, який в сраку цілує кожного президента фараона єгипетського, візантійського імператора, царя, понаприймав якийсь тлумачень незрозумілий. Тепер він скасував статтю, цілу статтю Кримінального кодексу, яку вимагали, щоб там була вона в українському Кримінальному кодексі, такі аматори, як Ташбаєв, і такі професіонали, як лідери Євросоюзу, да, або керівники Міжнародного валютного фонду, який, до речі, складається донатором котрого на 80% є держбюджет Сполучених Штатів Америки. Там справжні професіонали сидять, вони знають, що вони вимагають. І що вони роблять. І ці кугути репані, ці сраколізи будь-якого президента, які оголосили, що Порошенко позбавився від бізнесу в день інаугурації Порошенка. Хто це забув? В кого страусяча пам'ять? Нечуваний скандал. Нечуваний політичний скандал в Україні. Ніхто навіть цього не помічає, там один-два щось скажуть і все. Він повністю відміняє цю статтю. І що тепер? І тепер одна знаменита волонтерш, яку я критикував, бо вона, то вона волонтерить, бо треба дуже, це ж треба суспільству, і вона бігає, волонтерить, Амброськін руки там тисне, бо Амброськін... Він же там в Києві до великих там цих поліцейських, політиків, то може ж шматок шляху побудують. Це я уявляю, пішли до якогось поліцейського комісіонера в Нью-Йорку, щоб в Теннессі побудувати частину шляху. Для мене це такий нонсенс, що я не знаю, ну, тільки очки примружити залишається і все в цей момент. Но в Україні це нормально, він же наближений до когось, то він там виб'є. Вибити треба, пробити. Воно ж не працює, це цим звикли. Треба пробивати, вибивати, змушувати, да, вимагати. Що там зараз відбувається? Читаю це заголовок. Націоналісти пікетують де Укроборонпром. Ну, пікетуйте. Я вам дам пораду навіть. Шановні націоналісти, так звані, ви не просто пікетуйте, ви туди зайдіть та за краватки їх потягайте. Потягайте їх за краватки. Я думаю, від цього корупція одразу знизиться на 5,25% в країні. Потягайте їх за краватки. О, вас не вийде потягати, бо це режимний об'єкт. Бо це державна таємниця. І взагалі журналісти по заяві офіційних представників Укроборонпрома, журналісти, які зробили розслідування корупції і підриву обороноздатності країни,
як результат розкрадання, колаборації з агресором зовнішнім, вони своїм розслідуванням підривають обороноздатність країни. Отак от, кугути репані, ну вони тільки такі в них відповіді можуть бути, більш ніяких. І ви, шановні націоналісти, йдіть і пікетуйте. Що ви пікетуєте? Державну установу? То вам зараз, згідно Конституції та Кримінального кодексу, я вам скажу, що вам впаяють. Вам впаяють, що ви намагаєтесь, як там, зруйнувати конституційний устрій шляхом блокади, да, як це, блокування роботи державних установ. Під час війни, вам ще добавлять до цього. Бо ну, для вас це буде під час війни. Для них відпочивати в Іспанії разом з росіянами і там цьомкатися з ними, бомкатися, в них нема війни. Сплачувати податки Рошену в російський бюджет, немає війни. А от вас, якщо треба прижучити, якщо ви будете дуже сильно там вистьобуватися, ні, якщо ви в мегафони покричите, плакатики потримаєте, додому розійдетеся, все, пар спустили, вам ще й щось там можуть відрахувати за це. Пар спустили, продемонстрували громадську небайдужість, ух, і все. І яка там наступна новина? Гордон щось там скаже, да? Або якусь 18-річну дівчинку, там якийсь чиновник знову за сраку візьме, і все це заповнить новинний простір, правильно? І все. То розводять вас як лохів, чи що відбувається, не знаєте? Пріоритети розставте, шановні волонтери, ветерани, військові, які зараз на фронті. Подяка вам велика. Не байдужі громадяни, байдужі громадяни. Розставте правильно пріоритети. Американці не прийдуть і цих уродів в'язницю не закриють. Деякі закликають, навіть мої друзі закликають, бачите, американці хоча б щось можуть зробити, Голубана зняли. Давайте жалітися американцям. Американцям це не їх справа, це ваша справа, ви цього не розумієте. Ви таке можуть казати люди, які відносно нещодавно в США, вони ще не розуміють американської ментальності. Американці презирливо ставляться до тих, в кого є обов'язки і вони їх не виконують. Кому це треба, і вони це не роблять. Вони ставляться до цих людей, не розуміючи спочатку, здивовано, а потім з презирливостю. Вони вас будуть презирливо до вас відноситися. Це треба вам. Це повинні робити ви. Як ви можете це зробити? Якщо ви будете кожен сам собі царьок в своєму ГО, да? Сергій Стерненко, інший, Дмитро Яриш, хто там ще, да купа вас. Зато кожен командир, кожен очільник свого маленького там, да, скільки там, то 20 людей, в то 50 людей, то нічого не буде, бо у вас немає сил. В правого сектору немає сил, незважаючи на всі ваші роти, там, запасні роти, там, окремі роти, штурмові роти, у вас немає сил щось робити. У Яриша, Діма, в тебе немає сил. Сергій Стерненко, з усією повагою до тебе, тебе завалять ці уроди, вони тебе завалять, рано чи пізно, бо ти слабий, ти сильний духом, но духу мало, ти слабий, в тебе нема підтримки цієї, в тебе немає людей, тупо не вистачає людей, і вони вичекують, почекають і зроблять свою чорну справу, і я не можу, мені до болі шкода. Що ти мене не чуєш. Всі інші волонтери, що ви там волонтерите, вимагаєте, змушуєте, примушуєте. Ви розумієте, що коли когось, я вибачаю, трахати в сраку проти його волі, це є неприродній акт. Ви це розумієте? Коли ви когось примушуєте щось робити, це є неприродньо. Треба зробити так, щоб нікого не треба було змушувати і примушувати. Ви це можете нарешті якось дотямити своєю головою дурною, чи як це назвати?
Пішли їх змусимо, пішли їх проконтролюємо. Їх треба контролювати, їх треба примушувати. Та ні, треба зробити все так, перебудувати архітектурно, щоб не треба було за ними бігати. Вони за вами повинні бігати, як це відбувається в Сполучених Штатах Америки. Там політики бігають за людьми, а не люди бігають за політиками. Коли ви розставите це правильно? Як це зробити? Ну, давайте я знову, я не знаю, стотисячний раз скажу сентенцію, яка вже всім набридло, включно мене. Ну, треба об'єднатися якось. Треба якось об'єднатися. Треба, щоб люди, які займають навіть різні позиції, наприклад, люди свободи, які, як я розумію, їх робота вже закінчена. Бо з 3 квітня вони закінчили правління олігархату в Україні. З 3 квітня 18-го року, здається, якщо не помиляюся. Друзі, шановні. Шановні побратими націоналісти свободи. З 3 квітня ви закінчили, ну, згідно ваших заяв, ну, акцій, правління олігархату в Україні. Ну, добре, ваша робота закінчена, ви це зробили. Подяка вам, Мішана. Ну, поки що, ну, на мою думку, трошки зарано пити за перемогу. Ярош, правий сектор, Азов вже не підтримує єдиного кандидата Кошулінського, да? Ну, бо є лідер інший, правильно? Чого ви всі домагаєтесь? Чого ви хочете? Ви хочете жити в країні, яка є багатою? Ви хочете бути заможніми людьми? В мене питання. Ви хочете бути заможніми людьми? У вас, дивіться, ви жінка, повага від суспільства, двоє, троє, семеро дітей, дві машини в сім'ї стоять під вашою хатою. Нормальною хатою, ну, хоча б 200 квадратних метрів повинно бути жилплощі. А сім дітей, то 360 квадратних метрів, двоповерховий будиночок у вас повинен бути. Ну, я не розумію, як можна без цього жити. Тоді ви живете, ну, в бідності, в злиднях, якщо у вас цього нема. Ви хочете так жити? Бо в мене вже... Ну, я не знаю, таке враження, що український народ, який я ще не можу назвати українською нацією, бо нація є моноліт, українське населення – це є якась купа фетишистів, садомазохістів, яким боляче, і їм дуже подобається біль, і вони бігають, шукають, де цій болі ще побільше. І все пруться в них... Ну, екстаз чи оргазм, чи що в них наступає з цього. Ну, в мене таке враження. В мене вже враження, що, може, і справді кудись, ну, не туди лізу. Рилом своїм. Чи як це сказати, я не знаю. Ви хочете жити заможньо, для початку. Ви хочете жити в мирі, щоб не було війни. Хочете чи ні? Ви хочете, щоб у вас якісні ліки були, бо ви будете всі хворіти рано чи пізно, і старість вона нікуди не дінеться. Окрім цих дурників, які десь загинуть за кермом автомобілю, тому що вони порушують правила там дорожнього руху або вживають спиртне. Ви ж будете хворіти, ви хворієте. Ви хочете, щоб ліки були якісні, а не це розбадяжене крейдою, мукою, сахаром, чим вони там, цукром, чим вони там бадяжать ці ліки, але ці ліки не працюють. Бо, будучи в Україні і маючи травму, я прийняв ліки, які я знаю, вони в Америці, ну, аналог, і їх приймай, не приймай, вони не діють. Поки я не пішов через біль, через кімнату, заліз в шафу і, слава Богу, привіз з собою банку американських лік того самого назви. Ті, коли я прийняв, одразу спрацювали. У вас все розбадяжене там, ну, з вас знову обікрали. Ви хочете, щоб ліки були якісні? Ви хочете, щоб діти отримували якісну освіту, без того, щоб їздити за кордон? Ви хочете цього чи ні? Я не можу зрозуміти. Панові та панянки-свободовці, правосеки, екстремали, нелегали, хто ви там всі? Ви хочете цього чи ні? Чи ви просто двіжняк заради двіжняка? То скажіть, у нас двіжняк заради двіжняка, Ташбаєв, ти взагалі не маєш права навіть називатися українцем, бо в тебе прізвище не таке, і все, і на цьому ми закінчимо наше спілкування.
Ну якщо це не так, якщо вам важливо не прізвище Ташбаєва, а ви хочете жити нормально, як нормальні люди хоча б, і щоб мир був, а щоб був мир, треба могутні збройні сили. А щоб були могутні збройні сили, треба чи маленька матеріальна та науково-технічна база. А щоб була матеріальна науково-технічна база, чи маленька, для цього треба запровадити сучасну модель економіки в країні, якою є американський класичний капіталізм. А щоб запровадити американський класичний капіталізм, треба навести порядок з безкарністю, з беззаконням, рейдерством, титуханством, зловживанням своїми погонами поліцейського або своїм депутатським мандатом. І дійти аж до Конституції, де треба прийняти зміни, які унеможливлять умови для корупції. Ви готові до цього? Ви будете цим займатися? Якщо ви будете цим займатися, то я, як тоді, в 15-му році, я запропонував антикорупційні сили спеціального призначення, на сьогоднішній день я запропонував Українську національну армію. Організацію, в яку, якщо ви війдете, поповните її, якщо ви зробите це справою вашого життя, а не Ташбаєва, кар'єри чи ще чогось, тоді ви їх зламаєте. Бо вас буде стільки багато, що космонавти вас застять. Вони сцикуни. Вони герої лише в тилу. Вони герої лише тоді, коли ви беззбройні, коли їх більше, ніж вас. Коли хоча б стільки ж, скільки вас, ви десь бачили, щоб вони там щось видьоргались? Ні. Вони стоять і бояться, і сцять свої штани. Коли вас стане достатньо багато, щоб блокувати не Укроборонпром, а конче Заспу? Коли 20 мільйонів українців за кордоном з вами будуть пов'язані однією тією ж клятвою, однією ж тією обітницею, однією тією ж присягою, і вони зможуть заблокувати вілли підарасів, які займають у вас найвищі державні посади в Італії, в Іспанії, в Сполучених Штатах Америки, де завгодно. Тоді українці стануть нацією, а не купка націоналістів, які бігають і розказують, які вони націоналісти. Тільки тоді українці стануть нацією, коли перестануть одне на одного казати, ви там лохи, що ви там залишилися, а ви там зрадили батьківщину, що ви поїхали. Коли це кугутство зупиниться, тоді буде все по-іншому. Зупиниться воно тоді, коли українці змінять свої етичні норми. Статут Української національної армії, конкретна частина його, яка називається Кодекс честі легіонера, саме цьому і сприяє. Коли ви це прочитаєте, деякі кажуть, та це якийсь супермен. Ні, це стандартна лінія поведінки будь-якого корпоративного робітника Сполучених Штатів Америки, вже не кажучи про військового або поліцейського. Це стандартний набор правил, який я просто взяв у суспільство, в якому я асимілювався 100% і вам дав на халяву. Будь ласка, користуйтеся, бо це вам треба. Без цього американці не змогли, і ви без цього не зможете. Вам треба змінити свої ставлення до брехні. Немає маленької брехні заради світлої цілі. Не можна надавати наказ на фізичне знищення свого побратима правосека, бо він там щось проти Яруша сказав. Не можна цього робити. Ви тоді ніякі не українські націоналісти, ви бандити тоді. Розумієте? Бандити. Уголовники. І поки ви це не зрозумієте, поки ви не перестанете між собою собачитися, поки ви не перестанете вигадувати якісь утопічні моделі української держави, якої ніколи не буде. Бо це є утопія. Чергова комуністична утопія. Як би ви червоно-чорним не прикривалися. То конче Заспа буде спати спокійно, поки ви до цього не прийдете своїм розумом.
поки не буде розбудована загальнонаціональної, глобальної організації, глобальної, не в межах вашого села, кугути репані, не в межах вашого села, бо 20 мільйонів українців за кордоном у режимі холостого ходу. Вони займаються власним збагаченням. Да, вони живуть нормально. Одна з самих заможніх діаспор у світі. Працьовиті, розумні люди. Дай їм нормальні правила, вони по цим правилам багатішують моментально. І є ідея, є алгоритм, є архітектурний план розбудови глобальної організації української нації. І поки ви до цього не прийдете, шановні волонтери, націоналісти, активісти, всі інші, поки ви не перестанете займатися маячнею, вашими кулібінськими проектами, кожний окремо, і кожний з котрих не працює. Поки ви не перестанете боротися з наслідками, а не з причинами цього свавілля, не з причинами цього бедламу, то конче заспа буде спати спокійно. Олешка Ляшко буде йти в президенти, Юля буде плакатися і розказувати, як в неї серце болить за український народ, якому вона десятиріччями перепродавала російський газ і на цьому стала мультимільйонером, сотні мільйонів доларів в активах у людини на заході. А за який кошт, ви думаєте, партію цілу свою власну мати? Петя Порошенко буде робити плаксиве обличчя і зупинятися, бо дитинка заплакала, хотіла селфі з президентом, да? Буде з Томасом цим буде бігати по всій країні. І в цей же час вони будуть красти, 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 збагачуватися. Чому? Тому що природнє бажання людини жити більш заможньо і більш багато є неприроднім в Україні. У мене все. Мені більш нема чого сказати. Якщо ви не будете робити те, що треба насамперед вам, то я за вас це не зроблю. Я спробував в 15-му році. Я спробував 2 січня 15-го року, коли я опублікував той проєкт і допоміг створити НАБУ. Єгора Соболєва можете спитати, можете спитати інші з самопомочі. Я намагався вам допомогти, коли я вийшов на Майдан і мене вкрали, повезли в ліс. І, скоріш за все, вбили б, якщо б не побачили в останній момент, що є світлина моя з американським паспортом, з американським суддєю, в американському суді. Тоді в них, да, виникла непоняточка. Я намагався це зробити в 18-му році, коли завдяки моїм зверненням, саме таким емоційним, логічним, купа людей зрозуміла, що треба з'їхатися в одну точку географічно, за кордоном України, тому що Україна в режимі окупації покидьками, які, якщо треба, підуть на політичне вбивство розумних, яскравих людей. І були прийняті рішення Першого національного українського конгресу, який багато не визнало, а справжні вороги української нації назвали Кремлівським проєктом. Хтось з вас випустив декілька куль на фронті в сторону супротивника. Хтось з вас перевіз, може, багато мінібусів допомоги на фронт. Друзі, сестри та побратими, всього, що ми зробили, недостатньо. Все, що ми робили, не змінило нічого. Не змінило нічого. Все, що ми робили, тільки допомагало їм красти ще більше. І цей акорд Конституційного суду, це є справжня крапка. Це є справжня, я вважаю, відправна точка, з котрої нам всім треба зупинитися, подумати над тим, що ми робили до цього, і прийти до єдиного висновку. Якщо ми не зробимо загальну національну, глобальну організацію, яку вони будуть змушені боятися та поважати, не американці, не марсіані, і не дай Боже, якісь путіноїди, нічого не поміняють в цій країні.
І ми будемо дітям і онукам розказувати про змарновані роки свого життя. От і все. Дякую за увагу.